30 вересня уряд затвердив новий державний стандарт базової середньої освіти. З 2022 року нова українська школа почне працювати у 5-9 класах. Серед змін – нові принципи освітнього процесу та вимоги до знань школярів. У документі чітко визначені компетентності учня. Зокрема, вільне володіння державною мовою, математична обізнаність, інноваційність, підприємливість та фінансова грамотність. Крім того, запроваджується система індексів. Оцінювання. Ну, по-перше, я хочу сказати, що це компетентний підхід, по-перше, в першу чергу, і по кожному предмету, в кожній галузі розписані вимоги, які компетентності повинні засвоїти учні. Це перше. Друге, всі предмети згруповані в 9 галузей, розподіл годин визначає, перерозподіл годин між предметами і між галузями визначає заклад. І ще дуже цікава така новина, яка закладена в цьому державному проєкті – оцінювання дітей. Це спеціальні індекси, які вводяться. Як впроваджуватиметься та працюватиме новий державний стандарт в українських школах, поки що невідомо. Керівники навчальних закладів лише вивчають інформацію та готуються до майбутніх змін. Взагалі його можна підтримувати. Я особисто – ні. Я працювала 34 роки в школі, де були навчальні програми, де були розписані, які знання, вміння та навики повинні отримати конкретно з кожного предмету, де було зрозуміло, скільки годин на той чи інший предмет. Я думаю, що основу залишать, якусь базову основу залишать. Але тут дуже великі зміни чекають нашу школу.